ізраїльських містах Явне, Бере, Яакові, Ашдоді та прикордонних містах з сектором Гази місцевих сьогодні серед ночі розбудила сирена повітряної тривоги. За інформацією ізраїльських військових, у ніч проти 6 серпня терористи ісламського джихаду випустили по території країни понад 100 ракет. Щоправда, 30 з них не долетіли до ізраїльської території та впали в секторі Гази. Ще 33 вдалося збити за допомогою системи протиракетної оборони «Залізний купол». І лише 13 ракет розірвалися на ізраїльській території. Повідомлень про постраждалих поки не надходило. Через загрозу ракетних ударів вже змінили порядок злетів і посадок літаків в міжнародному аеропорту імені Бен-Гуріона. А в багатьох містах, у тому числі Тель-Авіві, Рамат-Гані, Фарсабі, Раанані та Рамат-Ашароні відкрилися бомбосховища. Міністерство внутрішніх справ також оголосило про закриття низки пляжів. А начальник генерального штабу Цахалу Авів Кохаві перевів армію в режим надзвичайної ситуації і розпорядився відкрити головний командний пункт. А більше, міністр оборони Ізраїлю Бенні Ганс схвалив призов до 25 тисяч військовослужбовців резерву. Масовий обстріл стався після того, як 5 серпня ізраїльська армія розпочала операцію «Світанок» проти палестинських угрупувань із сектору Гази, під час якого, за даними військових Ізраїлю, від 10 до 20 терористів було ліквідовано. Протягом останніх 4 днів рух «Ісламський джихад» планували операцію проти держави Ізраїль. Сили оборони Ізраїлю атакували тих, хто працював над дестабілізацією ситуації з безпекою, і ми не дозволили їм завдати шкоди жителям Ізраїлю. Керівники ж «Ісламського джихаду» і «Хамасу» поклали відповідальність за ескалацію конфлікту на Ізраїль. Юрій Куций, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».